Чеські та українські установи сьогодні представили виставку під назвою «За вашу та нашу свободу», яку присвятили подіям 1968 року, коли для придушення так званої «Празької весни» Радянський Союз вів у Чехословаччину близько 200 тисяч військових та 5 тисяч танків. Для нас ця виставка важлива з кількох міркувань. В першу чергу вона цікава історично, тому що розповідає про цікаві події, які відбулися 50 років тому. Але і не тільки. Справа в тому, що сама назва цієї виставки, вона є дуже актуальною для нас тепер, тому що зараз Україна відстоює свою свободу, свою незалежність. Україна стала жертвою російської окупації. Україна зараз потребує такого роду акцій солідарності з боку інших країн світу і їх громадян. Впродовж усієї окупації українці не були осторонь подій, які відбувалися в Чехословаччині. Відголосок подій 21 серпня донісся в Ужгород, Одесу, Чернівці, Львів, про що свідчать історії українських дисидентів. Одним з таких людей, які засуджували окупацію Чехословаччини, був Мустафа Джемілєв. Ця виставка, вона теж дань благодарності тим, хто во всьому світі, і в частності в Україні, і в бувшому Совєтському Союзі, виступав проти окупантів. Якщо б в 68-му році світ відреагував би більш жорстко окупантам, или, скажем, после российско-грузинской войны 2008 года и оккупации части Грузии, мир бы хотя бы отреагировал так, как на оккупацию Крыма, может быть, оккупации Крыма бы и не произошло. То есть ці события, з яких потрібно брати уроки. На Майдані Незалежності біля стели відвідувачі виставки зможуть ознайомитися з українськими сюжетами боротьби проти тоталітаризму та несвободи.